14-й тур чемпіонату України з футболу знову нас здивував, порадував та десь засмутив. І змусив ще раз сказати: УПЛ, ти космос. Колос переміг Минай на жахливому полі. Це, мабуть, навіть не поле, я не знаю, як це назвати. Злива зіпсувала нібито футбол, але насправді матч виявився дуже цікавим, дуже інтенсивним, динамічним. Якщо ви думаєте, що там було просто багато боротьби і нудотина, то ні. Матч був цікавий, навіть після вилучення інтрига не згасала. А полтавська Ворскла перемогла київську Оболонь. Полтавці били-били по воротам, нарешті забили, перемогли, поле було, вгадайте, яке? Правильно, ніяке, але полтавці заслужено перемогли. Полісся перемогло Металіст 19-25 з рахунком 2-1. Що сказати? Металіст дуже непогана команда, особливо його склад. Там гравці можуть претендувати, я впевнений, навіть на Єврокубки. А у Полісся що я хочу сказати? Макуана – це просто топ. Я впевнений, якщо його забрати у Шахтар чи у Динамо, він стане окрасою однієї чи іншої команди. Тому, я думаю, наші гранди повинні придивитися до цього футболіста. Він явно переріс Полісся при всій моїй повазі до цієї команди. А взагалом Полісся мені нагадує Дніпро-1 при Кучері. Тобто вони грають за рахунок якісних футболістів. Тому що самої гри я не побачив. А Олександрія взяла, да й перемогла, бедолашний Верес, прирвавши тим самим безвиграшну 11-матчеву серію. З глузду з'їхати. А тепер сенсація, на мій погляд. Динамо Київ нарешті перемогло. Перемогло та ще й кого? Претендента на чемпіонство. Криворіжський Кривбас. Перемогло заслужено? Ні. Я думаю, звісно, це вилучення на 12-й хвилині було не те, що несправедливе. Там, якщо і був штрафний, то це максимум жовта картка. До речі, в цьому турі було багато таких неоднозначних рішень від арбітрів. Я думаю, про чорноморець ми ще поговоримо. В цьому випадку, звідки там вилучення, я не розумію. Напишіть у коментарях, тому що що таке червона картка в цьому випадку. Якщо б гравець був один на один з воротарем, захисник Ваната там штовхає, той падає, це без варіантів червона. Але коли поруч є ще один захисник, і якщо б навіть без керування не свалив на Ванаті, то все одно шансів Гоната забити було не так багато. Тому де тут червона, я не знаю. А що хочеться сказати про Шовковського? Це класичний лонгбол, тому що ти дивишся на гру Динамо, максимально прості рішення, максимально багато подач, вибігань наперед, ну тобто це якийсь футбол 90-х, як вважаєте ви? А ЛНЗ перемагає обезкровлену Зорю з рахунком 2-1, Зоря продовжує катитися в прірву. А Чорноморець програє теж, я вважаю, в центральному матчі туру Руху з рахунком 3-2. Заслужено? Так. Але Чорноморець знову отримує вилучення і пенальті. Щодо пенальті, я, в принципі, погоджуюсь. Це було видно і по реакції футболіста, що він зіграв рукою. Ну, не те, щоб зіграв, але дотик був. Хоча і після голови. Але, друзі, відколи потрапляння в руку м'ячем завжди інтерпретується як червона картка. Тим паче, коли м'яч б'ється з великою силою та з невеликої дистанції. Там фізично неможливо було цю руку якось приховати. Чому це червона картка? А Дніпро-1 виявилось замало перемогти Динамо Київ. Вони ще вирішили перемогти Шахтар. А чому ні? Треба говорити компліменти Максиму, безперечно, це тренер з великої літери, і я, чесно, радий за нього, тому що у нього нарешті є більш-менш нормальна і по складу, і по грошам команда, і ось хто буде боротися за чемпіонство. Не Кривбас. А щодо Шахтаря, ну, програли вони сьогодні, але що, сказати, що вони дуже погано грали, що у них зовсім не було моментів? Та ні.